автономный відділ нервової системи. Це частина периферійної нервової системи, ви пам'ятаєте, так? Ну, зараз ми до цього ще повернемось. Загалом в тілі людини є так званих 12 систем або 12 частин, які ви завершаєте вивчати. Ось, раніше до спангмелогії, ось, ви бачите, відносили травну систему, дихальну, сечову, статеві системи, залози внутрішньої секреції. Ну і далі це кровопостачання, лімфовідтік, інервація всього тіла людини. Якщо взяти окремо, то можна говорити про те, що є тіло людини, в якому є 4 апарати. Що таке апарат? Це, наприклад, 2-3 системи разом, вони утворюють апарати. Ну, приклад, опорно-руховий апарат, система кісток 206, система з'єднань 230, в середньому враховується з'єднань, система м'язів, 600, більше 650 м'язів в тілі людини. Ну і остеологія, артрологія, міологія – це те, що їх вивчає. Спангмелогія. Фактично є 4 або 5 систем. Чому 4 або 5 можна називати? Тому що ну, чоловіча, жіноча, статева, можна їх, як кажуть, окремо розподіляти. Значить, ну і тут же є сечостатевий апарат, сечова система і статева система, чоловіча, жіноча, поряд сечостатевий апарат. Також травна дихальна. Тобто на сьогодні спангмелогія – це лише 4 частини у порівнянні з тим, що було раніше, сюди ще відносили і ендокринну, і імунну систему. Крім того, є таке поняття, як інтегруючі апарати, інтегруючі або комунікаційні, тобто забезпечують комунікацію, взаємодію. На сьогодні це перший інтегруючий апарат – це ендокринні залози, серцево-судинна система і лімфоїдні органи. Ну, є більш широке поняття ендокринна система, це вже не в анатомії, як кажуть, в фізіології і в медицині. І лімфатична, її ще називають імунною системою, лімфатична система – це більш широке поняття, чим лімфоїдні органи, запам'ятаєте. І сьогоднішня лекція – частина другого інтегруючого комунікаційного апарату. Знову ж таки, апарат три складових, так? Це нервова система, органи чуття, загальний покрив. І цей інтегруючий комунікаційний апарат, третій, фактично він взаємодіє з іншими. Забезпечує інервацію, передачу імпульсів і таке інше. Що спільного для інтегруючого комунікаційного апарату першого? Це, звичайно, те, що є якась рідина. Якась рідина має на увазі гормон, кров або лімфа, яка проходить через певні системи органів. Пам'ятаєте, будь ласка. От. І таким чином, ну, можна сказати, що тіло людини, воно складається із таких складових, як 4 апарати, опорно-руховий, сечостатевий, інтегруючий, перший, другий, 5 систем умовно в цих апаратах, 2 групи органів і загальний покрив. Загальний покрив, шкіра, фактично шкіра – це найбільший орган в тілі людини, запам'ятайте, і також має відношення до периферійної нервової системи. Ви пам'ятаєте, що є предмет вивчення анатомії людини – це організм як єдине ціле і певна характеристика. Щодо основних властивостей живого організму, тобто є постійний обмін речовин із зовнішнім середовищем, ріст та розвиток, розмноження, активне переміщення простору, локомоція, яке забезпечує безпосередньо опорно-руховий апарат за допомогою інтеграційних апаратів також. В свою чергу є таке поняття, як саморозвиток, самокерування і самоутворення. Щодо нервової системи, нервова система за топографічною ознакою поділяється на два відділи. Два відділи – це
центральна нервова система і периферійна. До центральної нервової системи відносить головний та спинний мозок, до периферійної відносяться черепні нерви, спинномозкові нерви, також вузли і сплетення. В свою чергу, центральна нервова система, вона досить таки активно взаємодіє із периферійною, з аудитіво-східним, несхідним волокнам, які забезпечують чутливу інервацію, рухову інервацію. Ну, тобто цей взаємозв'язок між головним мозком і спинним мозком був дуже такий активний. Ну і тут варто підкреслити, от на вашу думку, ну точніше, ви точно знаєте, як називається головний мозок на латині. Це енцефалон, ось, і енцефаліт – запалення, наприклад, головного мозку, так? До нервів відносяться черепно-мозкові нерви і спинномозкові нерви, тобто це вже характеристика периферійної нервової системи, 12 пар черепних нервів, ось 31 пара, відповідно, спинномозкових нервів. За анатомофункціональним типом нервова система поділяється вже на дві частини – соматична нервова система і вегетативна нервова система. В свою чергу, поділ нервової системи на соматичну і вегетативну запропонував ще наприкінці 18 століття Ксав'є Бішан, це французький анатом, фізіолог та лікар, розробив вчення про тканини тваринних органів. Вперше запровадив в біології термін тканина. Поділив тканини на типи і системи за їхніми функціональними особливостями. Ось. Ну і відповідно не тільки в анатомії велику роль його роботи відіграли, а і в патологічній анатомії, гістології і таке інше. Тобто периферійна нервова система, все, що знаходиться за межами і поєднано нервовими волокнами із головним та спинним мозком. Соматична або анімальна нервова система, вона інервує сому, тобто шкіру, скелетні м'язи, суглоби. От, в свою чергу, соматична нервова система забезпечує такий зв'язок із організмом і зовнішнім середовищем. Ну і вегетативна нервова система, від слова від латинського терміну «висцера», «висцеральна», ще також називається, інервує внутрішні органи і координує їхню роботу, здійснює адаптаційно-трофічний вплив на весь організм. В сучасній міжнародній анатомічній номенклатурі, це 1997 рік, яка найбільше зараз використовується, хоча вже 2 роки назад є інша характеристика, ми будемо також про неї ще згадувати сьогодні. От, інша класифікація. Тут використовується термін «автономна частина периферійної нервової системи». Ну, досить часто використовують ВНС – вегетативна нервова система. Тобто такий скорочений варіант, от, яка є частиною нервової системи, виконує функції регуляції параметрів гомеостазу і пристосування до умовного колишнього середовища, що постійно змінюється. Вегетативна нервова система інервує внутрішні органи, а також здійснює адаптаційно-трофічний вплив на увесь організм. Вегетація, да, трофіка. Крім того, за анатомофункціональним поділяється на симпатичну і парасимпатичну, умовно, нервову систему, яку повністю називають симпатична частина вегетативного відділу нервової системи. Запам'ятайте, такий повну назву. Крім того, парасимпатична нервова система, цей термін був введений Джоном Ленглі, це вже відповідно англійський фізіолог і гістолог, основні праці по анатомії, фізіології, вегетативної нервової системи, по загальному плану її будови, анатофункціональним особливостям, хімічних специфічності її волокон. Він встановив, що волокна вегетативної нервової системи проходять через самостійні периферійні вузли
так звані ганглії, і запропонував назвати її автономною. Ну і в межах ще вегетативної нервової системи виділяють метасимпатичну нервову систему. Це за роботами Назарчова 1983 року. В свою чергу, нервова система, узагальнене таке поняття, це класифікація симпатично-вегетативна і анімальна, і вегетативна, симпатична, парасимпатична. Щодо вегетативних функцій або функцій рослинного, так би мовити, життя, це дихання, травлення, розмноження, виділення, регулюється структурами вегетативної нервової системи. Тобто вегетативна рефлекторна дуга, вона складається з трьох ланок чутливого та основного та того, який виконує функцію. І особливість вегетативної нервової системи – це шлях від центральної нервової системи до роботи органу складається з двох нейронів. Ми вже сказали, Джон Ленглі в 1989 році поділив усю вегетативну нервову систему на два основні відділи. Це парасимпатичні та симпатичні. Окремо їм була виділена так звана ентеральна система або кишкове сплетення. Міжнародна номенклатура 1997 року, як ми вже сказали, не пропонує не використовувати термін автономна вегетативна нервова система, щоб уникнути багатозначності. Ну, багато більш правильно, як кажуть, треба говорити автономний відділ або автономна частина периферійної нервової системи, і в якій вже розрізняє симпатичну та парасимпатичну відповідно частину. Нервова система, ще раз, центральна периферійна, ну і в свою чергу автономний відділ периферійної нервової системи діляється на симпатичну і парасимпатичну частину. Ну, тут, знову ж таки, симпатична і парасимпатична частина має центральний, як ви бачите, і периферійний відділ, як симпатична, так і парасимпатична. От, ну і тут уже багато складових у вигляді взаємозв'язків із нервами, сплетеннями, вузлами. Ось, ну якщо, знову ж таки, вузли, там бійковий, крилопіднебінний, підніжньощелепний, підязиковий і тазові вузли – це ті частини парасимпатичної частини автономного відділу периферійної нервової системи. Ось, то, що щодо Назарчова, це він запропонував виділяти метасимпатичну частину. Ну, на сьогодні це, знову ж таки, переглядається. І декілька там наукових робіт, які говорять про те, як це розглядати, також існують. За сучасним визначенням, автономна вегетативна нервова система – це частина нервової системи, що виконує функції регуляції постійного внутрішнього середовища організму. Це гомеостазу і пристосування до умовно навколишнього середовища, що постійно змінюється. Це гомеокінез. Тобто постійність внутрішнього середовища, гомеостаз, ну тут ще відносна постійність, використовують сучасні, більш сучасні такі дані. Тобто постійності як такої внутрішнього середовища не існує, є відносна сталість внутрішнього середовища, яке підкреслюється як гомеостаз. І пристосування до умовного колишнього середовища, ще раз підкреслюю, що постійно змінюється, це гомеокінез. В свою чергу, регуляція гомеостазу включає підтримку на потрібному для організму рівні біохімічних, фізико-хімічних, ферментативних та інших констант, порушення яких проявляється не тільки численними вегетативними, але й соматичними дисфункціями. В свою чергу, регуляція гомеокінезу включає забезпечення різних форм діяльності, це розумова, емоційна, фізична. Ну, якщо взяти, знову ж таки, я більш за те, щоб в майбутньому ви використовували таку кольорову гаму для того, щоб запам'ятовувати. Тобто принцип, який я називаю світлофора, так? Червоне, жовте, зелене, розумова, емоційна, фізична. То навіть цих три кольори, вони досить такі часто використовуються для того, щоб використати і запам'ятати певні характеристики. Значить,
забезпечення форм діяльності та реалізація біологічних активацій цілісного організму. Порушення адекватних гомеокінетичних реакцій змінює поведінку людини, сприяє дезадаптації і, зрештою, виникненню захворювання або загибелі організму загалом. На даний час симпатична частина автономної вегетативної нервової системи розглядається як система тривоги, мобілізація захисних функцій і захисних сил і ресурсів для активної взаємодії з факторами середовища, тобто як ерготропна система. Ну, активація симпатичної нервової системи передбачає активні дії з втрачанням енергії. Це ерготропна дія. Парасимпатична частина, так як і метасимпатична, вона вже призначена для відновлення підтримки гомеостазу, який порушений внаслідок може бути активності організму, тобто здійснює трофотропний вплив на трофік оживлення. Так? При цьому метасимпатична частина автономної вегетативної нервової системи реалізує цю функцію регіонально, тобто ділянково, тобто в окремому органі чи його частині. Ну і так званий є центральні сегментарні структури. До центральних сегментарних структур вегетативної нервової системи відносять парасимпатичні ядра, третя, сьома, дев'ята, десята пара черепних нервів. Це також парасимпатичні нейрони сакрального відділу спинного мозку, а також симпатичні нейрони, що знаходяться в бокових рогах торакольгобального відділу спинного мозку. Всі ці центральні сегментарні осередки, центри внаслідок особливості їх організації та закономірності функціонування є справжніми автономними центрами. Є також, звичайно, центри регуляції вісцеральних функцій, які контролюють діяльність всіх трьох частин вегетативної нервової системи. Вони вже розміщені в довгастому мозку і мості. Наприклад, це дихальний центр, судинно-руховий центр. Також є січасті утвори або артикулярна формація стовбура. Це моноамінергічна система. Гіпоталамус і інших структурах лімбічної системи – це інтегральний центр регуляції діяльності внутрішніх органах, а також мозочку, базальних ядрах, структурах нової кори півкуль великого мозку. Всі ці утворення – це надсегментарні структури вегетативної нервової системи або вищі вегетативні центри, основним завданням яких є організація діяльності функціональних систем. В свою чергу, найбільш суттєвими морфологічними відмінностями автономної нервової системи від соматичної є розміщення осередків і парасимпатичної, симпатичної частини в певних місцях центральної нервової системи. Це так звані сегментарні центри. Ну і розташування аксона другого нейрона і третього нейрона простої рефлекторної дуги поза межами центральної нервової системи. Це також така характеристика. Тіла третіх нейронів скупчуються у вигляді вегетативних вузлів, тому волокна автономної або вегетативної нервової системи несуть імпульс від спинного мозку до головного мозку, тобто східний шлях, так? До вузла називають передвузловими або прегангліонарними. Прегангліонарні передвузлові, так? А волокна, що несуть імпульс від вузла до органа, післявузлові або позамиліонарними. В свою чергу є така характеристика заступним віддалення від центральної нервової системи. Та за топографією вегетативні вузли поділяють на розміщені по боках хребтового стовпа, вузли першої черги, або вони називаються ще паравертебральні вузли. В свою чергу є розміщені спереду хребтового стовпа вузли другої черги або превертебральні вузли, тобто перед хребтовим стовпом розміщені, і розміщені поблизу органів або в тканинах внутрішніх органів вузли третьої черги, відповідно поза та внутрішніх органів. Вузли першої та другої черги є симпатичними, вузли третьої черги переважно є парасимпатичними. Ще раз, третя черга – це розміщені поблизу органів або в тканинах. Якщо вони розміщені в тканинах або в стінці органу, це називається ще інтрамуральне розташування
відповідно, закінчення всіх преганглінарних симпатичних і парасимпатичних нейронів, а також закінчення більшості позаглінарних симпатичних волокон виділяється нейротрансмітер ацетилхолін. Крім цього, частина позаглінарних симпатичних волокон, що інервують потові залози, може здійснюють передачу за допомогою ацетилхоліну. Нейротрансмітер за вузлових постганглінарних симпатичних закінченнях за винятком відповідно нервів потових залоз симпатичних вазодилататорів є норадреналін. Більшість органів мають подвійну інервацію симпатичними і парасимпатичними постганглінарними волоконами. Виняток становлять утвори симпатоадреналової або хромофінної системи. Це мозково-речовина наднеркових залоз та параганглії, які мають тільки симпатичну інервацію, яка здійснюється тільки преганглінарними волокнами. Ну і це пов'язано з тим, що мозково-речовина наднеркових залоз і параганглії за ембріологічним своїм походженням є зміненими симпатичними вузлами і розвивається з симпатобластів, відповідно, які мігрують із закладок вузлів симпатичного стовбура. Для нейронів метасимпатичної частини автономного відділу периферійної нервової системи характерний широкий набір нейротрансмітерів, тому серед них розрізняють холінергічні, адренергічні, серотонінергічні, пептидергічні та інші нейрони. Найбільш суттєва різниця між симпатичною та парасимпатичною частиною вегетативної нервової системи полягає, ну, перш за все, в різній довжині преганглінарних волокон і постганглінарних волокон. Це симпатична частина, наприклад, має короткі преганглінарні та довгі постганглінарні волокна. Парасимпатична навпаки, тобто парасимпатичні вузли розташовані набагато ближче до робочого органу. В характері дії нейротрансмітерів, що виділяється на кінцях постганглінарних волокон, це норадреналін водночас є водночас з місцевою дією зумовлює і загально це ацетилхолін тільки місцево, крім того, швидко руйнується холінестеразою. Тому, що аксон нейронів сегментарних центрів парасимпатичної частини контактує, ефект мультиплікації з меншим числом нейронів відповідно вегетативного вузла, ніж аксон сегментарних центрів симпатичних. Все це зумовлює дифузніший і генералізованіший симпатичний та локальний парасимпатичний ефект. Ну і тут така загальна схема. Центри вегетативної нервової системи розташовані в сфері речовині переднього довгастого та спинного мозку, а периферійна її частина утворена вегетативними нервами, що входять із головного спинного мозку, гілками і нервовими волокнами, вегетативними сплетеннями та їхніми вузлами, ну, що лежають попереду хребта та поруч хребтом, а також розташованими поблизу великих судин біля органів. Симпатична система, ви бачите, центральна нервова система, гліозні нервові вузли по обидва боки, ну і орган. Так? Щодо парасимпатичної, відповідно, вузли нервові розташовані біля органа або навіть буває в стінці органа. В органах із подвійною вегетативною інервацією спостерігається взаємодія функцій симпатичних і парасимпатичних нервів у формі антагонізму спричинюваних ефектів, якщо ці нерви подразнюються нарізом. Ну, в свою чергу, наприклад, подразнення симпатичних нервів викликає розширення зіниці, гальмування перистальтики, розслаблення сфінктерів, розширення бронхів і вінцевих артерій, посилення, прискорення серцевих скорочень, подразнення парасимпатичних нервів призводить до звуження зіниці, посилення перистальтики, закриття сфінктерів, звуження бронхів і вінцевих артерій, сповільнення, розслаблення серцебиття. Тобто є таке поняття, як вплив вегетативної нервової системи, симпатичні, парасимпатичні центри. Це, як кажуть, інша характеристика для їхньої дії.
антагоністичною. Слід підкреслити також, що в умовах здійснення вегетативних і соматичних функцій організм як єдина цілісна система дуже широко використовує як симпатичні, так і парасимпатичні нервові структури, тому їх функціональний антагонізм і синергізм є двома складами одного і того ж процесу регуляції гомеостазу і гомеокінезу. Щодо характеристики парасимпатичної частини автономного відділу периферійної нервової системи, парасимпатична частина автономного відділу периферійної нервової системи, або за більш традиційною термінологією, це периферійний відділ парасимпатичної частини вегетативної нервової системи, представлена преганглінарними волокнами, що йдуть у складі, ще раз, третя, сьома, дев'ята, десята пари черепних нервів та тазових внутрішньових нервів парасимпатичними вузлами, серед яких відповідно виділяє два типи. Це позаорганні і внутрішньоорганні, а також відповідними позаганглінарними волокнами. Тобто є симпатичний, якби симпатичний шлях проведення проходження імпульсу центральної нервової системи, холіналічні рецептори в автономному вузлі, ну і далі адреналічні постганглінарні нервові волокна до відповідної тканини, на яку вони діють. Щодо парасимпатичних, є холінергічні преганглінарні волокна, як ви бачите, холінергічні рецептори в автономному вузлі, які ближче розташовані до самого органу і до самої тканини, на яку вони діють. В свою чергу, позаорганні парасимпатичні вузли розміщені поблизу органів, що інервуються. До них відносяться 5 великих парасимпатичних вузлів голови. Це війковий, крилопіднебінний, підніжний, щелепний, підязиковий, вушний, а також парасимпатичні тазові вузли. Тобто це ті вузли, про які також ми додатково зараз ще поговоримо. До позаорганних вузлів відносять 3 типи нервів чи корінців. Це чутливі, давайте чутливі, знову ж таки принцип якби світофора, так? Чутливі, симпатичні та парасимпатичні. Відповідно, до чутливих і симпатичних волокон проходять транзитом. При цьому чутливі волокна несуть інформацію до мозку. Несуть інформацію до мозку, а симпатичні постганглінарні до органів, що інервують. Волокна парасимпатичних корінців закінчуються в нейронах вузлів. Аксони цих нейронів утворюють постганглінарні волокна, які досягають органа, що інервується. Ну і периферійні гілки описаних вузлів утворені трьома різновидами волокон. Це чутливі, симпатичні і парасимпатичні волокна. Щодо війкового вузла. Війковий вузол гангліон ціліаре має непостійну форму та величину, його довжина в середньому складає 2 мм. Він, цей війковий вузол, відповідно, лежить в товпі жирової тканини. Тобто тут і такі схематичні малюнки, які показують вміст очної ямки. Тут варто пам'ятати, що є ще як не тільки око, а структури утворів, які включають і підшкірну жирову клітковину, яку прибирають для візуалізації всіх судин, нервів, м'язів, які є в очній ямці. І вона лежить в товщі жирової тканини на задньому відділі очної ямки на зовнішній поверхні зорового нерва, зовнішня поверхня зорового нерва, відступаючи на 7-8 мм від заднього полюса очного яблука. Ось, тобто така характеристика розташування, декілька виглядів. От вигляд зверху, наприклад, при зруйнованій верхній стінці очної ямки, відповідно, зруйнуванні частин малих крил, крилопіднебінної кістки, клиноподібної кістки і частини лобової кістки також. Ну і є така загальна схема, яка показує взаємодію із ганглієм ціліаре, із спинним мозком.
Віньковий вузол має три корінці. Знову ж таки, принцип червоне, жовте, зелене, принцип світлофору для того, щоб поставити акценти і запам'ятати. Так. Парасимпатичний корінець, утворений гілки окорокового нерва, до вікового зла симпатичний корінець і чутливий корінець, утворений сполучною гілкою носовікового нерва з віковим вузлом. В свою чергу постганглионарні або завозлові парасимпатичні волокна вікового зла у складі коротких вікових нервів прямують до очного яблука, пронизують склеру і нервують віковий м'яз та м'яз звужувач зіниці. Крилопіднебінний вузол ганглион птерігопалятіну розміщений в крилопіднебінній ямці з боку від клинопіднебінного отвору. Відповідно, фоса птерігопалятіну і з ямками тут варто додатково ще і акцентувати увагу, чим утворена ямка, які стінки і таке інше. От, в свою чергу, його розташування, зрозуміло, пов'язано з тим, що як і в ганглион ціліаре та інших вузлах, які має автономний відділ периферійної нервової системи, є три, знову ж таки, корінці. Парасимпатичний, утворений нервус петрозус майор, це великий кам'янистий нерв. Симпатичний, утворений глибоким кам'янистим нервом. В свою чергу, чутливий корінець, утворений вузловими гілками верхньощелепного нерва, рамі ганглионарис, нервус максиляріс. І постганглионарні парасимпатичні волокна крилопіднебінного вузла, вони забезпечують секреторну інервацію зала слизової оболонки порожнини носа, рота, глотки та слизової залози. Підніжньощелепний вузол ганглион субмандібуляре. Це він вже розміром близько 3 мм, лежить на підніжньощелепній слинній залози під нервус лінгуаліс. Ось він, так? Схематично зображений. В свою чергу, знову ж таки, як ганглион терігопалятіном, так і ганглион сублінгуалі. Субмандібулярі, перепрошую, вони мають ось таку характеристику поєднання із ділянками спинного мозку. Підніжньощелепний вузол також має три корінці. Це парасимпатичний, утворений барабанною струною хорда тімпані, симпатичний корінець і чутливий корінець, утворений вузловими гілками підніжньощелепного нерва. В свою чергу, постганглионарні парасимпатичні волокна підніжньощелепного вузла забезпечують секреторну інервацію підніжньощелепної та підязікової слинних залоз. Ну, відповідно, при ураженні цього підніжньощелепного вузла будуть уражені дисфункція також підніжньощелепної та підязікової слинних залоз. Щодо підязикового вузла, підязиковий вузол ганглион сублінгуалі, інколи розміщується на бічній поверхні під'язикової слинної залози, але частіше він є скупченням нейронів заходом гілок язикового нерва до під'язикової залози. В свою чергу під'язиковий вузол має три корінці – парасимпатичний, симпатичний, чутливий, парасимпатичний, утворений барабанною струною хорда тімпані, симпатичний корінець і чутливий корінець. Чутливий корінець радік сенсорія, він утворений з вузловими гілками підніжньощелепного нерва. От, і постганглионарні парасимпатичні волокна підязикового вузла забезпечують секреторну інервацію підязикової залози. Підязикової залози. Вожний вузол гангліон отікум. Він же розміром близько 3 мм, розміщений в підскроневій ямці, присередньо від нервус мандібулярис під овальним отвором. От, також має три корінці – парасимпатичний, симпатичний і чутливий. В свою чергу, парасимпатичний корінець утворений малим кам'янистим нервом, нервус петрозус мінор,
Чутливий кілець створений вузловими гілками підніжньощелепного нерва. Це відповідно рамі ганглінарис, нервіс мандібулярис. Ну і постганглінарні парасимпатичні волокна вушного вузла забезпечують секреторну іннервацію привушної слинної залози. Щодо тазових вузлів, вони розміщені в складі нижнього підчеревного сплетення та інших тазових вегетативних сплетень. Кожен з них має три корінці. Це симпатичний корінець, радікс парасимпатіка, парасимпатичний корінець, в свою чергу він утворений тазовими внутрішніми нервами, і чутливий корінець утворений нервосплянками, ці пелиці, які йдуть від передніх гілок другого, четвертого кожухових нервів, і більша її частина, їх волокон є преганглінарними, парасимпатичними, менше чутливими і забезпечують парасимпатичну та чутливу інервацію органів малого таза та кишкового тракту нижче несхідної обудової кишки. Крім великих парасимпатичних вузлів, які мають відповідні корінці, є дрібні парасимпатичні вузли автономних сплетень, ганглион, плексум, автономікум. Ці парасимпатичні вузли розміщені в позаорганних та внутрішньоорганних вегетативних сплетеннях паренхематозних органів шиї, грудної, черевної, тазової порожнин. Ну і преганглінарні парасимпатичні волокна, вони йдуть у складі гілок блукаючого нерву та тазових внутрішньочувих нервів. Крім того, раніше виділяли ще дрібні інтраморальні парасимпатичні вузли, інтраморальні внутрішньостійні, ще раз підкреслюю, що входять до складу інтраморальних нервових сплетень, які розміщені в різних шарах стінах трубчастих органів. В теперішній час їх розглядають як складову метасимпатичну частину автономного відділу периферійної нервової системи. Ну і відповідно їх ураження. Так, симпатична частина автономного відділу периферійної нервової системи це відповідно або за більш традиційною такою термінологією периферійний відділ симпатичної частини вегетативної нервової системи, він представлений преганглінарними, тобто передвузловими і постганглінарними завузловими волокнами, а також паравертебральними, це вузли симпатичного стовбура, і превертебральними внутрішніми вузлами або вузлами внутрішньових сплетень симпатичними вузлами. Ну і відповідно симпатична парасимпатична інервація також має такий значний момент для того, щоб її описувати. Я вам в чат зараз напишу додатково ще, я думаю, ви бачили таблиці Вебера.